Всім привіт на каналі Тимур 11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Кіт у чоботях». В попередній серії ми зупинились на тому, що кіт у чоботях пішов до людожера. Ну а зараз поїхали. Завів розмову кіт, що ви маєте дар перекидатись на різних тварин. І де, чим тут таке хочу сказати, те, що я вам, ми в попередній серії для розпитання таке задавали. Ой, а знімаєте ви свій блог? І мама написала, що не знімає, а зараз поїхали. Та чи можете ви, наприклад, перекинути налево чи не слона? Ідея, чи я вам тут таке хочу сказати, те, що я вам питання таке придумав, а не сумно вами на карантині? Пишіть цифру 1 або слово «да», якщо сумно, або пишіть цифру 2 або слово «ні», якщо не сумно. В наступній серії дізнаємось, за який варіант було більше голосів. А зараз поїхали. Правду вам сказали, голосно ревнув людожер. А щоб вам це довести, я зараз просто на ваших очах стану левом. Коли за мить перед котом і справді постав лев, він так перестрашився, що негайно чкурнув на дах поринві. Хоч це було страх, як незручно та небезпечно, легко було зірватися, адже в чоботях не дуже-то почіпляєшся кігтями за черепицю. За якийсь час, побачивши, що людожер знову набрав людської подоби, кіт заліз із даху і визнав, що дуже перелякався. А ще мені таке неймовірне казали, повів він далі. Ніби ви на найменших створінь можете перекидатись, наприклад, на щура чи на мишу. Зізнаюся, мені не видається неможливим. Неможливим, кажете, знову ревнув людожер. Ну то я вам зараз доведу. Він негайно перекинувся мишею і давай бігати по підлозі. Кіт і сам не стямився, як вмить стрибнув на мишу і проковтнув її. Тим часом король побачив здалеку красивий замок людожери і схотів його віддавати. Щойно кіт зачув гуркіт карети, що котилась під йомним мостом, то вибіг на зустріч і сказав королю: «Ваша величність, вітаю вас у замку пана Маркіза де Карабас». А от що сталося далі, ми дізнаємось в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!